Вечір добрий, уже за мить найактуальніші новини України та світу в ефірі телеканалу «Правда тут». З-поміж іншого розповім про таке. Сторіччя червоного терору в Україні. Шокуючі факти звірства радянської влади. Школярі беруть із собою пляшки з водою, а в лікарнях ледь вистачає технічної води з бочки. Чому у місті Сміла немає кришталевої та хто у цьому винен? Допомога із-за кордону. Хто разом з українськими військовими охоронятиме Чорне море? У Харкові викрили зловмисників, причетних до розбійного нападу на мешканця Донецької області. До складу злочинної групи входили четверо іноземців, троє з яких перебували на території нашої держави нелегально, та один громадянин України. Під час обшуків поліцейські вилучили у зловмисників вогнепальну зброю та грошові кошти. Нагадаємо, що 9 червня до Ізюмського відділку поліції надійшла заява від мешканця міста Лиман Донецької області. Чоловік повідомив, що біля села Оскіл Ізюмського району невідомі на автомобілі спровокували ДТП з його автівкою. Потім побили та заволоділи крупною сумою грошей в іноземній валюті. Зараз зловмисники затримані і їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років із конфіскацією майна. 100 років тому більшовики вбили десятки тисяч українців. Під час терористичних акцій знищували політичних діячів і інтелектуальну еліту, що повставала на захист України. Рівно 100 років тому, 5 вересня, було розстріляно та закатовано тисячі українців. До цього часу точної цифри встановити так і не вдалося. Жертвами червоного терору 1918 року стали професори і вчителі, офіцери і солдати, єпископи і священнослужителі. Всі ті, хто не погоджувався із окупаційною владою Радянського Союзу і постав на захист української державності. Із українців здирали скальп і шкіру, розпинали, розстрілювали, забивали камінням. Сьогодні минає 100 років, відколи країну опанувала червона чума. 5 вересня – день пам'яті жертв більшовицько-російських терору. Тоді, намагаючись побороти Українську Народну Республіку, з Росії на чолі з Муравйовим до України рушили російсько-більшовицькі війська. Почалася боротьба проти України, що супроводжувалася, крім популістських гасел і агітацій, також масовими вбивствами українців. Червоний Хрест визначив, що це десь від 2 до 5 тисяч жертв. І тільки за що? За те, що ти був українець. Так, лише за кілька тижнів у Києві окупаційні більшовицькі війська вбили від 2 до 5 тисяч осіб, переважно службовців військових інтелігенцію. Одним із місць наймасовіших розстрілів і поховань став Маріїнський парк. Їхній штаб-центр знаходився в Маріїнському палаці, а Маріїнський парк якраз і став місцем розстрілів, місцем поховань. Очевидці тих подій згадували, що Маріїнський парк був перетворений в могильник, а трупний запах 2 роки отруював повітря для мешканців Інститутської і Олександріївської вулиць. Розкидані на площі і по доріжках парку роздягнені тіла, між яких бродили голодні собаки. Всюди кров, просочений сніг, багато лежали з всунутим в рот червоним квитком. У деяких пальці були складені для хреста. Серед убитих тоді, окрім поводирів української революції, були також і всесвітньо відомі українські діячі культури і науки. Знищуючи їх, підривався всі ті корені, які зв'язували нас з попереднім часом, з державністю, з Української Народної Республіки. Відтак, 8 лютого цього року народні обранці проголосували, що у день відзначення 100-ї річниці початку червоного терору в Україні 5 вересня оголошено жалобним днем. Ірина Жовтонох, Руслан Онищенко, новини «Правда тут». Копи викрили групу наркодилерів, які займалися незаконним вирощуванням конопелю у Київській області. Поліцейські вилучили понад 1000 елітних рослин конопель, висота яких перевищувала людський зріст. Крім того, оперативники виявили партію вже готового наркотику. За збут врожаю з наркоплантації зловмисники планували одержати прибуток у сумі близько 300 тисяч доларів. Під посівні площі зловмисники орендували у колишньої фабрики 2 промислових ангари. Наркоплантації забезпечувалися цілодобовою охороною з використанням камер відеоспостереження та залученням собак бійцівських порід. Усіх членів групи затримано, їм загрожує до 7 років позбавлення волі. Груповання носило етнічний характер, використовувало високий ступінь конспірації, члени її мали родинні зв'язки. Під час вжитих заходів поліція викрила наркопосівів більш як 1000 рослин з ростом майже 2 метри. А також вилучила велику партію уже готового наркотику. За збут врожаю з цих рослин правопорушники мали намір здобути більш як 8 мільйонів гривень
прибутку. Для своєї протиправної діяльності зловмисники залучили власний капітал понад сумою понад 1 мільйон гривень. У Харківській області біля села Мелихівка рятувальники борються з великою лісовою пожежею. Напередодні в цьому районі загорілася лісова підстилка на площі близько 10 гектарів. До гасіння залучено 171 особа, 35 одиниць техніки, у тому числі вертоліт Мі-8, який вже здійснив 12 скидів води, а це 24 тонни. Без води залишилося ціле місто на Черкащині. Понад дві доби мовчать крани у 70-тисячній Смілі. Школярі беруть із собою пляшки з водою, а в лікарнях ледь вистачає технічної води з бочки. Причина такого колапсу банальна. Борги водоканалу у майже 5 мільйонів. Усі подробиці – далі у сюжеті. Неврологію, під'їдьте, пожалуйста, отуди до неврології. У Смілянській міській лікарні нарешті дочекалися бочку з водою. Другу добу тут ні краплі з крану. Радіють кожному літру води, навіть технічної. Підійде, коли ми підійде. 70 чоловік відділені, всю ніч люди в туалет ходять, тому що мочогонні дають. А туалет замить нічим. Без води також і всі школи та дитсадочки. Учні беруть на навчання пляшки з водою. Ось у цьому ліцеї запаси води сходять на нівець. Завтра вже не працюватиме кухня. А якщо води не буде, навчання призупинять взагалі. Тут цей бачок у нас ще повний, ми його ще не використали. Тобто це трошки на завтра нам може вистачити, але не всі. От відра понабирали. Люди цією ситуацією вкрай обурені, не розуміють, як можна залишити без води 70-тисячне місто і навіть не організувати підвезення води. Якщо не доводяться невідповідальні санітарні норми, що може спалахнути, які наслідки може це причинити. Так само ж ми розуміємо, що по місту Сміло, взагалі, якщо відсутня вода, в таку жару, в таку спеку, певні бактерії, певні витвори розвиваються і може дати повну якусь епідемію. У міськраді пояснюють, воду відключили через борги. Виявляється, місто заборгувало обленерго близько 5 мільйонів гривень. Через недолугу господарську політику керівника підприємства Косадриги, який внутрішнім наказом зменшив тариф. Тариф на момент приходу Косадриги був економічно обґрунтований. У комунальному підприємстві «Водгео» розводять руками. На оплату немає грошей. Сподівалися, що держава погасить заборгованість перед Смілою за різницю в тарифах та підняли ціну на воду. Але не спрацювало. Всі платежі ростуть. Ростуть набагато швидше. І орендна, і плата за землю, і за все це. Треба платити. І платити податки потрібно. От. Наші тарифи за цим не встигають. Щоб сплачувати борг було легше, його реструктуризували. До місячної оплати за електроенергію місто має додатково перераховувати в обленерго 300 тисяч гривень. Але обіцянки не дотрималися. Ми сказали, зробіть графік, який ви потягнете. Вони її просрочили, ми були вимушені припинити. Десь вони біля 8 разів були попереджені, наскільки я пам'ятаю, про відключення. Реакції ніякої не було, крім того, що були пусті обіцянки. Аби вирішити ситуацію, чиновники та комунальники сіли за круглий стіл. Енергетики пообіцяли, воду включать найближчим часом. А смілянським управлінцям дали термін до 17-ї години середи на те, щоб скласти новий графік реструктуризації боргу, розробити новий підвищений тариф та презентувати програму розвитку водоканалу. Новини «Правда» тут. Допоки на Черкащині люди потерпають від нестачі води, у Києві на вулиці Івана Мазепи біля готелю «Салют» через прорив водогінних комунікацій провалився асфальт. Через аварію на проїжджій частині утворилася величезна яма, що вмить заповнилася водою. Рух транспорту на дорозі був частково обмежений. Комунальники обгородили місце обвалу. Раніше на цьому ж місці вже була подібна аварія. Очільники МВС України і Туреччини домовилися щодо співпраці у сфері берегової охорони та прикордонних відомств. І за 3 роки проєкт повинен запрацювати на повну потужність. Міністр внутрішніх справ Турецької Республіки Сулейман Сойлу наголосив, що Туреччина продовжує підтримувати реформи, які тривають в Україні, і запевнив у подальшій підтримці. В свою чергу міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков підкреслив, що Україні цікавий досвід Туреччини в підготовці пілотів. Система авиационной безопасности, которая будет создана, она будет соединять силы всех этих подразделений, и каждый из них будет в случае необходимости помогать и включаться в те или иные задачи. Это опыт передовых стран, так как это работает. Скажем так, это лучший опыт, который мы выбираем из тех систем, которые существуют.
Російські прикордонники активізувалися на Луганщині. Посеред села Мілове, в якому проходить межа двох держав, представники країни-агресора почали встановлювати огорожу. Формально вони закон не порушують, бо ще за радянських часів селище буквально поділили між Україною та Росією. Кордон проклали по вулиці, що називаються «Дружби народів». Ну, так співпало. Але така активність росіян є небезпечною і може навіть заблокувати роботу пункту пропуску. Вулиця Дружби народів в українському селі Мілове. Саме тут днями російські прикордонники почали встановлювати паркан. Закон не порушують, адже саме по цій вулиці проходить межа між Україною та Росією. Так визначили ще в радянські часи і поставили два пункти пропуску – російський та український. Огородження, що зводить Росія, поки не впливає на роботу вітчизняного пункту пропуску. За офіційними даними, щодня 3 тисячі місцевих перетинають тут кордон. Смотришь, нету никого, никто не стоит. Перешел, да и пошел. Вот так-то вот. А как иначе? Фактически, конечно, нарушение. Гражданин России, да. Мы же здесь на зеленую полосу. Он документы проверяет, транспорт проверяет по-любому. Хотя мы едем с России на Россию. Мешканка Мілового Валентина їздить на велосипеді до Росії 3 рази на тиждень. Продає молоко. Отдає дурно, считай. По 20 рублей русскими за полторушку молока. Це що виходить? Ну, копійки, а що жити треба, синок, чим жити? Не вистачає пенсії. Цього і наступного року Україна мала б звести інженерні спорудження, що в народі відомі як проект «Стіна» в Луганській і Харківській областях. Та будівництво призупинили через брак коштів. Тим часом Росія працює, не покладаючи рук. Зараз в ході інженерного облаштування ділянки з Російською Федерацією ми облаштовували лінію державного кордону, але за межами населеного пункту, для того, щоб не створювати додаткових незручностей для мешканців самого Мілового, які, власне, територію міста при наявності документів можуть пересуватися достатньо вільно. Небезпека полягає в тому, що український пункт пропуску в Міловому розташований на російській території дороги. З відкритих джерел дізнаємося, після початку російської агресії прикордонники уже зверталися до Кабінету міністрів та наголошували, що пункт в Міловому треба перенести. Але реакції, вочевидь, не було. Першочерговими діями в цій ситуації має бути рішення про термінове перенесення пункту пропуску українського для того, щоб не створити передумови до захоплення наших прикордонників. Українським прикордонникам вже довелося перекрити дорогу, що веде з українського Мілового до українського села Зоринівка. Бо ж 4 кілометри траси проходять по території Росії. А все тому, що росіяни на в'їзді і виїзді своєї частини траси встановили знак кордону. Якщо встановлено вже показчик, що це державний кордон Російської Федерації, і людей можуть зупинити, затримати і відношення них складати адміністративні документи. Щоб цього не сталося, наші прикордонники перенаправили машини на ґрунтову дорогу по українській території, паралельно військовому відрізку траси. Новини «Правда» тут. Кабінет міністрів звільнив виконуючого обов'язків голови Державної фіскальної служби України Мирослава Продана. Держслужбовець подав заяву на звільнення за власним бажанням. Уряд це рішення підтримав та оголосив конкурс на заміщення вакантної посади глави відомства. До проведення конкурсу виконувати обов'язки глави ДФС буде Олександр Власов. Посли країн Європейського Союзу офіційно затвердили рішення про продовження санкцій проти Росії на півроку. Під обмежувальні заходи потрапили раніше 150 фізичних та 50 юридичних осіб. Індивідуальні санкції ЄС вперше були запроваджені 17 березня 2014 року та постійно продовжувалися на півроку. Зараз вони є чинними до 15 вересня 2018 року. Нагадаємо, що санкційна політика ЄС щодо Росії включає 3 незалежні напрямки. Візові обмеження проти російських громадян, економічні санкції проти російських держкомпаній, нафтового, оборонного та фінансового секторів, обмежувальні заходи проти Криму. Кількість підприємців на Київщині щорічно зростає, а податками наповнюються місцеві бюджети. Не стала винятком і Біла Церква. Тут місцева влада намагається усіляко сприяти бізнесу. Днями найкращих підприємців відзначили, а от як – далі розкажуть наші журналісти. Тільки минулого року у Білій Церкві зареєстрували близько 1000 нових підприємців. На тепер у місті діє щонайменше 17 тисяч як фізичних, так і юридичних осіб, що займаються бізнесом. До Дня підприємця, за традицією, провели бізнес-зустрічі із вітальними словами та подарунками. Для міста дуже важливо показати ті досягнення,
в галузі підприємництва, що зроблено, змотивувати людей на подальші кроки, на їхній ріст і розвиток. Не словами єдиними, окрім створення зручних умов для діяльності, визначили і найкращих. Так у 10 номінаціях 34 підприємства отримали відзнаки і нагороди. Приємним бонусом стали розіграші книжок та 3 туристичних путівок. Я вас всіх вітаю, всім процвітання, здоров'я. За словами міського голови Геннадія Дикого, бізнес у Білій Церкві розвивається. Так, одним зі стратегічних рішень було зменшення відсоткових платежів у бюджет міста за здачу об'єктів будівництва. Окрім цього, програма підтримки підприємництва передбачає часткове погашення кредитів підприємств. Для розвитку бізнесу, для старту і так далі, це надзвичайно важливо. Я сам ще донедавна підприємець, я розумію, як це тяжко починати, розвивати, брати кредити, сплачувати. Тому, я думаю, це допоможе. Окрім іншого, керівництво міста підписало меморандум із українсько-німецьким фондом, що презентував програму кредитування на особливих умовах та зі зниженою відсотковою ставкою. Я також дякую Агенції стратегічного розвитку за запрошення і за таку дуже активну позицію у спільній розробці нашої програми, яку, я думаю, що в цьому році вже ми запустимо, ви зможете нею скористатися. Богдан Логунов, Сергій Ковальов. Новини «Правда» тут. Міністр закордонних справ Норвегії Інесю Рейде під час свого візиту до України відвідала прифронтову зону на Донбасі. Сюрейде побувала на контрольному пункті в'їзду та виїзду на окуповані території Гнутове у Донецькій області. Нагадаємо, що очільниця дипломатичного відомства Норвегії прибула до України 4 вересня і мала у Києві зустріч із прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом та головою українського МЗС Павлом Клімкіним. Міністерстві закордонних справ України вважають важливим, що представники дружніх країн на власні очі бачили наслідки збройної агресії проти України. Україна в минулому місяці повернула МВФ борг у розмірі понад 605 мільйонів доларів. В Нацбанку зазначили, що на початку серпня Міжнародному валютному фонду було виплачено 360 мільйонів доларів на погашення тіла кредиту і майже 87 мільйонів доларів відсотків. 31 серпня банк сплатив борг на суму 160 мільйонів доларів. Наступний платіж Україна сплачуватиме на початку листопада в розмірі 52 мільйони доларів. Україна виграла тендер на ремонт і модернізацію 17 вертольотів Мі-17 турецької жандармерії. Ціна питання – 40 мільйонів доларів. Реалізовуватиме цей проєкт компанія «Моторсіч» та ремонтний завод у Конотопі. Також нагадаємо, що міністр внутрішніх справ Арсен Аваков перебуває у Туреччині з робочою поїздкою. 4 вересня було домовлено про співпрацю у боротьбі з тероризмом, транснаціональною злочинністю та кіберзагрозами. Посварилися через сміття. Керівництво області заледве впоралося з розвантаженням вулиці Північної у Львові від відходів. А все тому, що мерія з усіх сил намагалася вставити палки в колеса. Відтак, коли з перевантажувальної станції вивозили останні залишки непотребу, міські муніципали заблокували проїзд на територію, мовляв, це незаконно. Чи то назріває ще одна сміттєва криза, чи справжня політична війна, з'ясовували мої колеги. Сміттєві війни. Довго воювали і врешті-решт очистили. Перевантажувальна станція по вулиці Північній звільнена від твердих побутових відходів. Саме на територію львівського литовища звозили сміття з різних куточків Львівщини, перевантажували та розвозили на полігони. Та через загрозу для рейсових літаків в області вирішили розвантажити станцію. Наприклад, вчора стояло 11 фур, ночували якраз на тій перевантажувальній станції і чекали, коли прийде сміттєвоз для того, щоб перегрузитися. Але в зв'язку з тим, що місто заблокувало роботу цієї перевантажувальної станції, на сьогодні, на ранок, на 8 ранку, ми вже маємо тривожні сигнали про те, що 11 контейнерних майданчиків, які обслуговує АВ Львів, не були забрані своєчасно, не було з них забрано сміття і залишились перенакопичення. Мерія, нібито керуючись вимогою СБУ та міжнародного аеропорту Львів, вимушена була перешкодити перевантаженню сміття на Північній. Мовляв, старались задля безпеки. Адже напередодні в турбіну рейсового літака втрапив пернатий, який мешкав на звалищі. Відтак залізний птах вимушено здійснив завчасну посадку. Вибачте, друзі мої, та в межах області є сотні різних можливостей, де можна перевантажити сміття. Тим більше на Північну возили сміття з багатьох регіонів області, тут перевантажували, щоб везти далі на інші полігони. Є чітка позиція державних органів, Служби безпеки,
державний аеропорт. Не дай Боже, щось би сталося. Хто за це буде нести відповідальність? Та от лише в СБУ спростували факт про те, що з їхнього боку була якась вимога. В аеропорту також запевняють, жодного конфлікту з обласним керівництвом через ситуацію на Північній не було. Навпаки, об'єднали усі сили, аби вирішити сміттєву проблему. Вона і свою службу орнітології підсилила зараз. Ми зараз вивели більше людей і робимо там відповідні такі заходи в добавленні ресурсу в плані. Ми їм додаємо доплати і закупляємо більше обладнання, тому що це фактично це, що ми не повинні були робити. Ну, але раз така ситуація, то вкладаємо деякий ресурс і Богу дякувати, протягом 2 тижнів, 4 з того моменту у нас випадків не було. То що це? Сміттєва блокада чи політична війна напередодні виборів? До прикладу, міський голова ледь не кричить про те, що область не може впоратись зі сміттям. Ніби той сам не бував у такій ситуації, коли вивезення твердих побутових відходів було в обов'язках міста. Ми маємо на території області мати якісний полігон, модерний, сучасний, де можна якісно налагоджувати роботу з ТПВ. Тобто місто готове це профінансувати. Але ділянку ми не можемо знайти в межах міста. За 2 роки жодної пропозиції реальної ми не отримали з документами, зі всіма погодженнями. Будь ласка, друзі мої, давайте не обманювати один одного, а давайте бути відповідальними, тому що це є державна справа. Та от лише політична війна між міськрадою та областю триває, і наріжний камінь тому – сміття. Інакше навіщо ж тоді мерія намагається блокувати розвантаження сміттєзвалища? Якщо робота перевантажувальної станції не буде відновлена, ми будемо мати таке, що з завтра, післязавтра всі контейнерні майданчики даного перевізника будуть загружені сміттям, і ми повернемося до того, що було в місті, як ви пам'ятаєте, коли сміттям займалось місто Львів. Та на щастя, наразі Північна чиста. Однак, поки триває війна між чиновниками, невідомо, чи коли-небудь завершиться ця сміттєва епопея. Оксана Павлишина, Григорій Сюськін. Правда тут. І знову на державних штрафмайданчиках незаконно вимагають гроші. Цього разу керівництво майданчика тимчасового затримання і зберігання транспорту Васильківського відділу поліції за повернення авто після ДТП із власника незаконно вимагало близько 4 тисяч гривень. Чи вдалося повернути авто безкоштовно, дізнавалися журналісти «Правда тут». Цього разу жертвою державного підприємства, що підпорядковується Міністерству внутрішніх справ України «Інформресурси», став Олексій. Авто чоловіка відвезли на державний майданчик 1.5 місяці тому після ДТП на трасі Одеса-Київ, як доказ у кримінальній справі. І раптом вона з'являється переді мною, їм біла машина, я по тормозам. Удар, пішов пар. У машину в той же день забрали, вже було стемніло, і привезли на штрафний майданчик Васильковський. Бо це Васильковський район. Після проведення всіх необхідних експертиз, слідчий надав дозвіл на повернення авто власнику. У зв'язку з відпалою необхідністю Васильківський ВП ГУНП у Київській області не заперечує щодо видачі автомобіля марки ЗАЗ «Ланос» Попову Олексію Михайловичу при наявності в останнього документів, що засвідчують особу. От сьогодні ми приїхали на штрафмайданчик, щоб забрати автомобіль. І з'ясовується те, що нам нарахували там 3 800 4 тисячі гривень плати за зберігання цього автомобіля. Адвокат потерпілого стверджує, що така вимога є незаконною, адже згідно постанови Кабміну про порядок зберігання речових доказів від 2012 року, фінансування автомобілів, які перебувають на майданчиках як доказ у кримінальних справах, здійснюється за рахунок бюджету місцевого органу поліції. Ми ж не з своєї волі поставили сюди цю машину, це від нас не залежало і постає цілком логічне питання, чому ми повинні за це платити. На таке питання на підприємстві відповідати не забажали, посилаючись на відсутність керівництва. Утім, щойно побачивши телевізійні камери, автомобіль таки повернули його власникові. Але це ти віддав цей планок, так? Красний з першом ДТП було. Ну, можна ще раз дозвіл? Все, 29.08, все, добре, давай. Та забираємо ще. Нагадаємо, ми раніше вже розповідали про підприємство «Інформресурси», працівники якого кілька місяців не погоджувались повернути транспортний засіб власникові. А згодом взагалі той знайшов запчастини від свого авто на сайті оголошень. Ірина Жовтанок, Руслан Онищенко, новини «Правда тут».
Конституція України передбачає, що великий державний герб є одним із символів України. Тільки от зараз він існує лише на папері у проєктах. Історики кажуть, питання гербу від початку було у політичній площині. Чи буде життя у державного символа, дізнавалися наші журналісти. Червень 96-го. Верховна Рада України вночі приймає Конституцію. У статті 20 сказано, великий державний герб встановлюється з урахуванням малого державного герба та герба війська Запорізького. Приймається великий герб двома третинами українського парламенту. На цьому, власне, існування великого держсимвола й закінчується, бо за 22 роки народні обранці так і не спромоглися його прийняти. Періоду, коли Україна ставала незалежною в 90-ті роки і пізніше, дуже багато було розмов, які її герб повинна мати наша держава і які елементи повинні бути в складі великого державного герба. І коли починають між собою сперечатися різні політичні партії, які не можуть домовитися, це дуже сильно впливає на процес. Тож яким він має бути? У Конституції закріплено. Великий державний герб має містити перш за все зображення тризуба. Історично склалося, що його використовували не тільки давні українські князі. Вони карбували тризуба на монетах, оздоблювали ним будівлі. Потім тризуба використовував і Мазепа, і Богдан Хмельницький, і Скоропадський. Був він і в Українській Народній Республіці. Поряд із тризубом має бути герб війська Запорізького. Козак із рушницею гордо стоїть на документах тої доби. Однак необхідність великого державного герба узагалі під питанням. Якби Україна була державою, яка є збірною, так би мовити, імперією, складеною з декількох держав, які вже мали герби, і потім об'єдналася в єдине ціле, то там мав би бути великий герб, який об'єднує символи всіх державних існувань. Ще від закріплення великого герба у Конституції створили десятки проєктів. Найвідоміша концепція містить дзеркально розташованого козака. Ескіз художника та геральдиста Олексія Руденка виправляє промахи попереднього. Нашумів свого часу і проєкт Ганни Герман та Оксани Білозір. Експерти тоді назвали це просто картинкою. Беручи участь у засіданнях різних там комісій, повсюди фахівці сказали одне і те ж. Давайте приберемо питання про великий державний герб і закріпимо той герб, який зараз називається малим, просто як герб України. Історики та геральдисти запевняють, малого державного герба достатньо. І, власне, доки питання великого герба з політичної площини не перейде у історичну, доти герб буде існувати тільки на папері. Чи буде це в майбутньому? Питання спірне, тому що для того, щоб прийняти великий державний герб, потрібна згода. Поки що її немає. І відповідно тому, це основна причина, чому ми не маємо цього герба. Богдан Логунов, Олександр Енгстрем, Сергій Ковальов. Новини «Правда тут». Комфорт та власний простір – понад усе для новоспечених школяриків. Ми продовжуємо розповідати вам про основні цьогорічні зміни у навчальному процесі. Відтепер першачок не повинен ділити місце з сусідом за однією партою, адже кожен матиме власну. Такі одинарні столики зручно гуртувати, аби працювати в командах. Нові шкільні меблі бачили і наші журналісти. Ще минулого року вчителі розбивали дітлахів по парам, аби розсадити у всіх у класі. У новій українській школі дитині надали більше свободи та права вибору, тож посадили кожного за свій власний столик. Ну, мабуть, туди можна це покласти? Покажи, поклади. А це, да. Ну, а що ця стічка нам дає? Приємно стояти або так. Першачки демонструють свої новенькі парти. Допитлива малечина тішитися не може столиком-скринькою, у якому можна зберігати речі. Отакі парти не тільки у першокласників. І що тут у нас є? А ну-ка покажіть, які ці парти. Батьки малюків також задоволені, що реформа торкнулася і шкільних меблів. Переконані, що так дитина відчує себе особистістю та стане справжнім командним гравцем. Они одинарные. Вот сегодня они сидели в рядочек, каждый один. Но это не значит, что так каждый день. Здесь каждый день парты переставляются. Когда они складываются в такой пазл, они сидят четвером, то есть ну, друг напротив друга, когда вдвоем. То есть это будет постоянная смена. Когда они садятся по кругу, когда там в виде буквы П. Я не сиділа з тим, з ким я хотіла. От мене посадили там, от я там сиділа там з тим хлопчиком, хоча мені це не дуже подобалось. А от зараз? Зараз мені здається це краще. Мені здається, вона буде більш активна, більш така комунікабельна, вона буде спілкуватися з усіма дітками в класі. Фахівці зазначають, що такі парти не лише допомагають у згуртуванні однокласників та спрощенні командних робіт. Вони ще значно зручніші за старі, адже мають одразу кілька положень – під нахилом та плоске.
От коли ми займаємося якоюсь такою ігровою діяльністю, то нам вже потрібна оця пласка поверхня. У нас ми можемо з'єднуватись в групи в 4-6 осіб, залежно від того, що нам треба зробити. Навіть оце лего, да, якщо ми його покладемо на поверхню, яка ну, є похилою, то воно впаде. Загалом класи поділять на 8 навчальних зон. На них держава виділила 1 мільярд гривень. Звідси ж і кошти на облаштування перших класів новими партами. Та чому ще досі не всі українські першокласники сіли за одномісні столики? Перша проблема – інколи неспроможність депутатів місцевих рад зібратися і розподілити гроші. Друга причина – це проблеми з тендерними закупівлями. І є ще третя причина – наш ринок виробництва освітньої продукції виявився не готовий до таких інвестицій. Тому що вперше в школу роблять такі інвестиції. Та у Міністерстві освіти закликають батьків не панікувати, адже мобільні парти обов'язково з'являться у кожній українській початковій школі, хоча вже і після початку навчального року. Ксенія Колеснікова, Максим Муравський, Олександр Енгстрем. Новини «Правда тут». Книгозбірня не для тиші. В одному із районів Львова вже півроку працює оновлена пазл-бібліотека для дітей. Малеча з усього району щодня збігається туди, аби почитати цікавих книг, розважитися у колі друзів та опанувати нові навички у спеціалізованих гуртках. У новоформатній бібліотеці побували і наші журналісти. Безліч запелючених книг, мертва тиша і зла бібліотекарка, яка не видає літературу без формуляра. Ні, це не про цей дім книги. В оновленій пазл-бібліотеці дітлахи не лише можуть почитати цікаві книги, а й провести вільний час та добряче розважитись. Ми з ними займаємося, адаптуємо дітей до школи. Так само в нас є, що по вівторках, у нас є екогурток. Так само ми співпрацюємо з такими дітьми з обмеженими можливостями пересування, бо в нас є мікрорайони. Так само ми їх запрошуємо, робимо для них різноманітні якісь такі акції, заходи. Андріан обожнює світ природи, тож першим ділом з полиці дістав книгу про пернатих. Юний природознавець на обличчя знає ледь не усі види птахів. Це орел. Піхвін. Діндюк. А от його сестричка з захопленням розглядає яскраві ілюстрації казок, адже поки читати ще не навчилася. Та у новій бібліотеці це уміння не обов'язкове, адже тут раді читачам навіть у пелюшках. Казочку «Козенятка». Ці казочки відбуваються «Козенятка» і «Вовк». І що Вовк робить з козенятком? Їсть. Оновлена пазл-бібліотека на Новому Львові працює вже декілька місяців для 2,5 тисяч малюків. За останній місяць у цей дім книги записались аж 500 нових читачів. Адже тепер для малечі це не лише місце знань, а й нових знайомств та веселощів. Сьогодні ми звільнили її від книжок, зробили, поставили фотелі, поставили пуфіки, поставили столики. Діти рухають столики в різні можливості, сідають групками, збираються, призначають зустрічі тут в цій бібліотеці. Тобто це місце, де діти починають проводити вільний час і навіть просто тусуватися. Це вже 11-та оновлена бібліотека у місті Лева. Загалом у цьому році планують витратити 7 мільйонів гривень з міського бюджету на оновлення ще 20 книгозбиралень. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут. Ми продовжуємо вражати цікавими та актуальними новинами зі світу та України. Далі розповімо про таке. Британські копи оприлюднили фото підозрюваних у справі Скрипалів. Нові протести в Іраку та про українця, який потрапив до списку найкращих фотографів світу. Нові подробиці у справі Скрипалів. Британська поліція стверджує, що має достатньо доказів для звинувачення двох російських громадян у застосуванні нервово-паралітичної речовини «Новачок» у місті Солсбері. Слідчі навіть назвали імена двох підозрюваних – це Олександр Петров та Руслан Боширов. Також були оприлюднені фотографії підозрюваних. Слідчі вважають, що обом чоловікам близько 40 років, вони використали псевдоніми під час перебування у Британії. Їх звинувачують у спробі вбивства Сергія та Юлії Скрипалів та офіцера британської поліції Ніка Бейлі. Також їх підозрюють у змові вбивства Сергія Скрипаля.
Уже два дні тривають протести в Іраку. Під час заворушень між правоохоронцями і демонстрантами в місті Басра загинуло щонайменше 5 людей. 16 отримали поранення. Також постраждали 14 представників сил безпеки. Сотні осіб зібралися біля будівель держорганів. Вони спалили адміністрацію міста. Правоохоронці натомість застосовували сльозогінний газ. Люди вийшли на вулиці, бо не отримують базові послуги. Зокрема, не мають доступу до питної води. Протестувальники вважають, що Ірак міг уникнути проблем, однак уряд не зміг цього зробити через корупцію у владі. Через криваві сутички прем'єр-міністр країни скликав надзвичайну нараду уряду та наказав МВС розслідувати причини заворушень. На північному заході Індії розбився Міг-27 військово-повітряних сил країни. Пілот літака вижив і доставлений вертольотом в госпіталь. Жертв на землі в результаті авіакатастрофи не було. Нагадаємо, що Міг-27 – це радянський надзвуковий винищувач-бомбардувальник. Літак призначений для нанесення ударів по рухомих і нерухомих наземних і повітряних цілях. Більше цікавих світових новин дивіться в дайджесті від журналістів «Правда тут». Авіація Ізраїлю провела ракетний обстріл об'єктів у Сирії. Кілька літаків ВПС Ізраїлю на низькій висоті увійшли у сирійський повітряний простір і прямували до провінцій Тартус і Хама. Протиповітряна оборона Сирії відбила атаку, збивши декілька ракет, після чого літаки змушені були покинути територію країни. У результаті інциденту загинула одна людина, ще 8 отримали поранення. На Сахаліні понад 4,5 тисячі людей залишилися без електроенергії через тайфун Джебі. Без електропостачання залишилося 9 населених пунктів. До аварійно-відновлювальних робіт залучено особовий склад та спецтехніка ПАТ «Сахаліненерго». Крім того, стихія спровокувала селеві потоки у водосховище міста Макаров, через що без води залишилося понад 6,5 тисячі місцевих. Нормалізувати ситуацію місцева влада обіцяла через добу-дві, втім так цього і не відбулося. Наразі воду доставляють у населені пункти автотранспортом. Через тайфун Джебі на острові припинили рух усі пасажирські поїзди далекого прямування, закрита ділянка автомагістралі Південно-Сахалінськ-Оха. Місце померлого американського сенатора Джона Маккейна займе його однопартієць-республіканець Джон Кайл. Він – колишній республіканець-сенатор, який у 2013 році вийшов на пенсію та зайнявся лобізмом. Стосовно відношень з Дональдом Трампом, Кайл сказав, що спілкувався з ним лише один раз і взагалі не має з ним ніяких стосунків. Джон Кайл займатиме посаду сенатора США до кінця сесії Конгресу, а саме до 3 січня. Уряд Туреччини ввів нові правила для суден, що проходять через протоки Босфор і Дарданели. Згідно з нововведеннями, капітани суден довжиною понад 300 метрів повинні за 10 днів повідомити турецькій владі про проходження. Крім того, кораблі не мають права наближатися до опор мостів на відстань понад 100 метрів. А ось танкери з вантажем нафтопродуктів мають право здійснювати рух лише у денні години. Також берегова охорона отримала право втручатися в інциденти на борту навіть без дозволу капітана. Правила були введені у зв'язку із підвищеним ризиком під час транзитних проходів із проток. В Індії приблизно у 200 кілометрів від штату Ахмадабад наближається до завершення будівництва найвищої статуї у світі. Її висота сягатиме 182 метри, а найвища наразі статуя – Джуньюаська статуя Будди, знаходиться у Китаї, має висоту 128 метрів. Будівництво статуї єдності в Індії розпочалося у 2013 році, а її відкриття заплановане на 31 жовтня 2018-го. На неї вже витратили 430 мільйонів доларів. На висоті 153 метрів облаштують оглядовий майданчик. Пам'ятний монумент присвятили герою боротьби за незалежність Сардару Пателю. Він є одним із співавторів Конституції Індії та творців політичної системи держави. В Індії сподіваються, що нова споруда приваблюватиме велику кількість туристів. З актора Кевіна Спейсі зняли звинувачення у сексуальних домаганнях. Прокурор округу Лос-Анджелес послався на термін давності передбачуваних злочинів, що сталися на початку 90-х років. Попри відмову прокурора, звинувачення фактично зруйнували кар'єру актора. 21 серпня фільм «Клуб мільярдерів» за участю Кевіна Спейсі за перший вікенд американського прокату зібрав лише 618 доларів. Це перша картина зі Спейсі після скандалу зі звинуваченнями артиста в сексуальних домаганнях.
Випускник Львівської політехніки потрапив до списку найкращих фотографів світу. Провідний журнал з фотографії склав список із 20 найкращих молодих фотографів. Цього року свої портфоліо на конкурс FOAM Talent надіслали майже 2 тисячі фотомитців 74 країн. Учасником міг стати будь-який автор молодше 35 років. Шортліст опублікували на сайті голландського видання. Серед двадцятки найкращих фотографів – українець Валентин Бо. Це всі новини на цю мить. Більше читайте на сторінках інформаційного сайту «Правда тут» у мережі інтернет. Я з вами прощаюся до завтра. Не перемикайте, далі ще більше цікавого.